Мене звати Караокий, і сьогодні ми говоритимемо про ФЛЕКС – програму обміну молодих лідерів. Отож, сьогодні зустрінемо Віолету Кукурузу, учасницю програми міжнародного бакалавріату. Окрім того, вона стала фіналісткою Competitive College Club. Отож, бо зустрічаємо її. Як ти стала фіналісткою ФЛЕКСу і чи ти могла б розповісти нашим глядачам, що таке ФЛЕКС? Так, звичайно. По-перше, ФЛЕКС – це програма обміну майбутніми лідерами в США. І студенти, які стають фіналістами цієї програми, їдуть в США, в різні штати на рік академічний, де вони проживають, навчаються безкоштовно, отримують стипендію, волонтерствують. Тобто ця програма для лідерів та проактивної молоді, яка справді хоче змінювати Україну та світ на краще. Перед тим, як скласти перший тур ФЛЕКС, я готувалася дуже потужно протягом 3 місяців. У мене кожного дня була англійська протягом 4 годин. 4 годин? Так, тобто... Ні, 5 годин, вибачте. Хто 5 годин вчиться англійською? Камон, друзі, так. Це щось unreal. Ні, це дуже реально. Коли в тебе є мета і ти хочеш дуже її досягти, то ти це робиш. І англійська в мене була майже кожного дня. 1 година зранку і курс 4 години з вечора. 4 чи 5 разів на тиждень. І це був челендж для мене, але я розуміла, що якщо я хочу навчатись і проживати в США, мені потрібно і знати англійську, бути проактивною людиною, і вдосконалювати себе та інших. І взагалі, що треба, ким треба бути, щоб потрапити в програму ФЛЕКС? По-перше, ти повинен бути школярем, 9-10 клас, 14-15 років приблизно. А також потрібно скласти декілька турів. Перший тур складається з тесту на твої знання англійської мови, заповнення анкети про себе. А другий тур – це написання 3 есе за 35 хвилин. Так було в мій рік, коли я проходила, це 19-й рік. Третій тур – це проходження інтерв'ю, групового інтерв'ю та особистого. Також у нас були такі, як психологічні ігри, ми повинні були працювати в команді, щоб виявити лідера та людину, яка може координувати людьми, може допомагати, розуміти їх. Також ми складали тест з англійської мови, як, наскільки я пам'ятаю, це був дитячий TOEFL або IELTS. І також написання 2 есе за 45 хвилин, де вони хочуть побачити вашу мотивацію, чому саме ви повинні стати флексером наступного року. На сам кінець я хотів би в тебе спитати про лайфхаки, про поради щодо кандидатів. Для тих людей, які хочуть вступити, пройти, і що саме для тебе стало тим рушієм, котрий зробив тебе фіналісткою? Добре. Ну, по-перше, хотілося сказати про те, що ти повинен досконало вивчити програму ФЛЕКС для того, щоб зрозуміти, чи справді вона тобі підходить, ага. Чи справді тобі треба туди подаватися. І вже коли ти аналізуєш повністю її цілі, її принципи, кого вони шукають, ти зможеш для себе зрозуміти і зможеш зрозуміти от точку, до котрої тобі треба дійти. Також я б порадила все-таки потужно готуватися до цієї програми в багатьох аспектах. Не тільки в знаннях англійської, але й в своїй проактивності. І якщо ви давно затягувалися тим, щоб піти на якусь конференцію, на якесь волонтерство, зробити якийсь проєкт, не затягуйте. Хай ФЛЕКС буде вашою мотивацією завжди рухатися вперед і ніколи не здаватися. І рухатися ще скоріше, ніж ви рухаєтеся. 100% я типу знаю, що я community work, типу громадська діяльність, громадська робота. І повірте, якщо ви там підете поволонтерите десь в якійсь громадській організації, вона не буде шкодити вам. І також дуже важлива порада – це не мати занадто високих сподівань. Тому що коли ти проходиш ФЛЕКС, тебе відправляють в хост-родину, яка саме тебе обирає. Ти можеш потрапити не в Лос-Анджелес або Нью-Йорк, а в маленьке містечко або село в Огайо або Айові, як це в мене було. Я розумію, що
учаснику може випасти якийсь штат, який не дуже є привабливим, та економічно чи якось соціально, типу. Але все одно це безцінний досвід і пробувати бути там, насолоджуватися атмосферою, занурюватися в культуру, в традицію, це є надзвичайним. Так, це правда. Незважаючи на де ваш плейсмент, ваш досвід буде дуже унікальним, дуже яскравим, тому що життя в США – це щось дуже особливе, і там все буде залежати від вас, від того, як ви себе проявите, від того, чим ви будете займатися. Віолетто, в якому штаті ти була і які твої враження від того? Так, я була в двох штатах, жила в двох штатах. Спочатку я потрапила в сім'ю в Огайо, але потім через деякі стації я потрапила в Каліфорнію, Лос-Анджелес Area. Каліфорнія? Оу, є. Там була дуже велика школа, 2000 людей. Я займалася і театром, і організацією івентів, і взяла дуже цікаві для мене предмети. Це було надзвичайно, я подружилася з людьми різноманітних там національностей, релігій, думок. Це було дуже яскраво, я всім дуже рекомендую подаватися на FLEX, тому що цей досвід надзвичайно яскравий, це як життя в одному академічному році. Подавайтеся, і я триматиму за вас кочки. Тому ми бажаємо вам удачі і перемоги. Всім привіт, мене звати Даніїл Руденко. Я фіналіст програми FLEX навчального року 21-22. Мій плейсмент – це штат Айова. Та окрім мене, зараз в США знаходяться ще 214 студентів за обміном з України. З цього приводу хочу вам сказати, що це було можливо. Найскладнішим, на мою думку, було не самі тури, не інтерв'ю, не есе за 45 хвилин, а найскладнішим було це очікування результатів. Це той стан, коли ти перевіряєш свою пошту кожні 3 секунди з надією, що FLEX надіслав тобі якусь інформацію. В цьому році участь у програмі FLEX брало 5,5 тисяч студентів, але я думаю, що в цьому році їх буде більше. Що я хочу їм порадити? Я хочу просто сказати, як колись сказала Сія у своїй пісні «Never give up».